Майорять синьо-жовті стяги, чути плач жінок та прощальну панахиду. В Ужгороді на пагорбі слави прощалися з черговим героєм нашого часу. О, світильник для них моїх, закон твої світло для стежок моїх, спаси, спаси душу ра. Максиму Дубовому було всього 25 років. Він був воїном-контрактником, захищав мир та спокій України на Луганщині. Під час виконання бойового завдання поліг під ворожими обстрілами біля Попасної 7 квітня. В цьому році йому виповнилося всього 25 років, бо народився 21 лютого 1997 року. А вже 7 квітня цього 2022 року загинув смертю хоробрих і героїв в місті Попасна Луганської області. І смерть наступила внаслідок попадання міни в окоп, що призвело до множинних осколкових поранень, які стали несумісні із життям. Попрощатися з героєм прийшли найрідніші – мати, батько та рідні. Хлопець був неодружений. Чиновники уклонилися до ніг матері бійця. Подякували за виховання сина, висловили співчуття. Від командувача ЗСУ вручили відзнаку посмертно. Відділу військової служби правопорядку старший лейтенант Дубового Максим Васильович, як головнокомандувач Збройних сил України, схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимир Тризуб, головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Слава Україні! Поховали воїна на пагорбі слави. На жаль, це далеко не перша втрата ЗСУ. Але герої не вмирають. Якщо і згрішив він, але не відпустив гріхи свої, прости йому ці гріхи, бо вірував він Отця і Сина, і Святого Духа, в Бога. Вічна пам'ять полеглим воїнам України.